У День усіх закоханих 14 лютого Кременчуцький РАЦ долучиться до акції Міністерства юстиції «Кохання поза часом 2019». У цей день РАЦ працюватиме з 8 до 24 години. Усі, хто попередньо подав заяви про реєстрацію шлюбу, або ті, хто має бажання скористатися послугою «Шлюб за добу», зможуть скріпити свої відносини у найромантичніший день року. Всі бажаючі, які мають намір зареєструвати шлюб, подати заяву на реєстрацію шлюбу в атмосфері кохання і романтики ми запрошуємо до нас. Окрім того, всі бажаючі можуть скористатися такою послугою, як шлюб за добу. На сьогодні у нас уже прийнято 13 заяв. Тобто реєстрація буде відбуватися і по раніше поданим заявам на державну реєстрацію шлюбу, і навіть можемо прийняти заяву і відповідно до документів, звичайно визначених чинним законодавством, подати і зареєструвати в день подання відповідної заяви. Тобто в один день наші наречені можуть і подати заяву, і зареєструвати, але відповідності повинні бути документи. У цей день можна буде не лише зареєструвати шлюб або подати заяву, а й урочисто відзначити заручене чи ювілейне весілля. Ми також готові і запрошуємо відзначити, провести ювілейні весілля. Це весілля, що має таку назву «Весілля для одружених». Ті пари подружні, які зареєстрували шлюб і рік назад, і 2, і 3, і 10, і навіть 50 років, можуть у нас користатися такою послугою, як ювілейне весілля. Якщо хочуть в атмосфері романтики, кохання і в нашому відділі запропонувати руку і серце, як наречений, так і наречена, зробити якісь незвичайні сюрпризи, ми також чекаємо, наші двері відчинені. Тож у День всіх закоханих кременчужани та мешканці сусідніх регіонів зможуть скористатися вищеназваними послугами і зробити цей день справді незабутнім. Організатори зазначають, на відвідувачів у цей день чекатиме чимало романтичних та яскравих сюрпризів. Долучився до акції і Кременчуцький ЦНАП. Молодята, що змінюватимуть прізвище після укладання шлюбу, зможуть 14 лютого подати заяву на зміну паспорта. У День всіх закоханих 14 лютого у ЦНАПі міста Кременчука з 8 ранку до 8 вечора можливо буде одразу після укладення шлюбу оформити документ щодо зміни або отримання нового паспорту у зв'язку із зміною прізвища. Жителям Кременчука необхідно лише зателефонувати попередньо для того, щоб узгодити пакет документів. Вся процедура буде займати 10-15 хвилин, не більше. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.